Мої вітання глядачам телерадіокомпанії «Рай». Сьогодні в цій студії ми обговоримо важливу актуальну тему наркоманії та алкогольної залежності. Йдеться про їх лікування, а також про ті структури, які начебто займаються лікуванням цих хворіб. Якщо ви пригадуєте, кілька тижнів тому в Івано-Франківській області було локалізовано кілька місць, де утримували люди, утримували наркозалежних і начебто лікували їх від цієї недуги. Пізніше поліція з'ясувала, що йшлося про звичайне трудове рабство. Зараз ми до цієї теми повернемося. І, власне, я представлю наших сьогоднішніх гостей. Ми спілкуємося із Валерієм Скопичем, головним лікарем обласного наркологічного диспансеру. Вітаю вас. Добрий день. Також в нашій студії є Олександр Грин, керівник благодійного фонду «Реабілітаційний центр наркозалежних «Захід Шанс». Доброго дня. Вітаю. І керівник реабілітаційного центру «Волна Плюс» Ігор Апухтін. Доброго дня. Добрий день. Вже, як я сказав на початку нашої розмови, був факт виявлення такого місця, де утримували людей, вони працювали, були там чоловіки, були там діти, жінки. Ну, жінки, діти не працювали, але вони чомусь там перебували. Я пропоную глядачам відсвіжити в пам'яті і нам подивитися цей матеріал. Після цього ми продовжимо нашу розмову. Дивимося сюжет. Так званий реабілітаційний центр у Коломиї організувала група із 6 осіб. Всі вони є вихідцями із східних областей України. Найстаршому з них 55 років, наймолодшому – 22. Отримавши повідомлення про зловмисників, поліція відкрила кримінальне провадження, в рамках якого було припинено діяльність таких реабілітаційних центрів за трьома адресами. На момент обшуків в даних центрах перебувало 32 особи. Всі особи були доставлені у Коломийський відділ поліції, і з ними проводилися слідчі дії. Також було затримано 6 фігурантів, які організували цей злочинний бізнес. Їм оголошені підозри. І їх затримано у порядку статті 208. Родичі осіб, які перебували в цих реабілітаційних центрах, платили за нібито лікування від 1,5 до 5 тисяч гривень на місяць. При цьому в цих закладах медичні працівники не працювали. Курс так званого лікування тривав від 6 до 12 місяців. Людей відбирали паспорти та мобільні телефони. Все в залежності від того, від майнового забезпечення. Вони до кожного випадку підходили окремо. Бачачи, але все рівно вони приймали людину, їм краще, щоб платили 1,5 тисячі, вони розуміли, що вони на цій людині зароблять більшу суму. У них забирали паспорта, телефони, і родина, родичі розуміли, що, напевно, ізоляція потрібна для того, щоб вилікувати цю людину. Поліцейські встановили, що в реабілітаційних центрах перебувало троє жінок разом із своїми малолітніми дітьми. Проте там вони працювали як обслуговуючий персонал і жили в комфортних умовах. Натомість люди, які проходили так звану реабілітацію, були вимушені тяжко працювати на території Коломийського району і перебували у нелюдських умовах. Нарко- і алкозалежні, вони проживали в нелюдських умовах. Робота виконувалася, загалом можу сказати, це було перекривання дахів, укладення бруківки, різні бетонні та земляні роботи. За вказані злочини зловмисникам загрожує ув'язнення від 5 до 12 років. Тривають слідчі дії. Отже, така ситуація склалася. Говорять, що це не перший такий випадок. До речі, коли цей матеріал готувався до ефіру, то звернули увагу наші журналісти, що по місту доволі небагато, але є місця, де можна побачити оголошення лікування наркозалежності, просто там позбавлення наркозалежності, алкоголізму і номери телефонів. Які фірми, чим вони займаються, хто цим займається? Тобто, наскільки мені відомо, донедавна я знав, що є в нас обласний наркологічний диспансер, який займається такими тяжкими випадками, тобто лікує людей від алкоголізму, наркоманії. Взагалі, вилікувати людину реально від такої залежності? Я зрозумів питання до мене. Так. На жаль, я мушу почати з такої фрази, що, щоб всі розуміли, що хронічні захворювання взагалі не лікуються. Ми можемо розраховувати тільки на те, щоб досягти якогось тривалого спокою, тривалої паузи в розвитку цього захворювання. Не виключення є і
психіатричне захворювання, яке називається хімічною залежністю, куди відноситься і алкогольна залежність, і наркотична, і залежність від медикаментів, залежність від рослинних речовин, легких речовин, хімічних, які мають психотропну дію, тобто можуть змінювати свідомість людини. Само по собі захворювання формується тим, що підвалне для цього є традиції і звичаї, які мають місце в суспільстві. Чудово знаємо, чому формується алкогольна залежність, тому що алкоголь – це є доступна і дозволена речовина для вживання. У нас немає сухого закону. Є ряд наркотичних речовин, які є ліками, і є просто рослини, які можна назбирати і використовувати для інтоксикації, під час яких можуть бути і галюцинації, і різні ейфорічні стани, що приваблює населення, особливо молодь. Але ж це не просто так людина собі захотіла назбирати трави, грибів, купити якусь речовину. І, тобто, щось до цього людину штовхає. Тобто, це все-таки, спершу, це не є фізична, напевно, залежність, а якась, не знаю, на рівні ментальному щось відбувається, очевидно. Ну, так само, як ігрова залежність. Людина, якщо немає казино, немає ігрових автоматів, немає іподромів, то людина і не буде цим займатися. Звичайно, цьому сприяють ті умови, в якій людина знаходиться. Але це частково є і якийсь вид відпочинку, розваги, що теж само собою є привабливим і доступним. Мова йде за наркотичні речовини, які спокон віків були частину в якихось релігійних обрядах, частину в національних традиціях. На сьогоднішній день наркотичні речовини, які прирівняні до них, є настільки доступними, що ми маємо дуже велике поширення, ну, перш за все, серед молоді. Якщо говорити за стимуляторів, так звані легкі наркотики, це клубні амфетаміни, метамфетаміни, екстазі, марихуана, це поширення дуже високе. І ми можемо зараз говорити за 85%. Це ви про нашу область? Я б говорив про нашу область і про нашу Україну. В регіонах різні особливості, ну, тільки в тому, що, наприклад, південь України більш молодий контингент, там вже є 14-12-річні діти, які вже можуть бути навіть і серйозно залежні. В нас на заході, західній області, слава Богу, нас якось це минуло, в нас довгий час не було взагалі дитячої ні алкоголізму, ні наркоманії. І це стало причиною нестворення державних центрів реабілітації. В інших областях, такі як Донецька, Одеська, Харківська, там давно ставилось питання і організовували державні центри для реабілітації молоді. От то, що ми в свій час не зробили в державному напрямку, на сьогоднішній день ці ніші займають, ну, заробітчани, які використовують як чорний бізнес, то, що ви говорили про Коломию, що там сталося. Це абсолютно не наші люди, це люди з інших областей, які бачать, що тут є попит, і вони розгорнули свої так звані об'єкти допомоги там, де можна було просто зняти житло і назватися. Ну, але, власне, вони могли добре розгорнули, чому цим займаються зараз слідчі. І повернемося до людей, які мають оцю залежність, до їхніх родичів, так? Які шукають все-таки якийсь вихід, можливо, як цю людину. Правильно, тому такі речі і відбуваються, так, очевидно. На жаль, у нас існує система, яка для того, щоб людина звернулася в державний заклад і отримала цей вид допомоги, вона має бути на обліку. Треба. А раніше були на обліку? Як це раніше ставилися люди такі на обліки? Як це відбувається зараз? Тобто зараз це хоч добровільно постановка на облік відбувається? Так. Примусового зараз немає. Зараз вже і терміну обліку як такого немає. Ага. Є просто спостереження. Хочеш бути на спостереженні, і за цим контролюють спостереження медики, це називається диспансерне спостереження. Тобто алкоголік або наркоман, да, має однозначно сам хотіти однозначно прийти до, так, вас, так, і сказати: спостерігайте за мною. Так. Ну, це я буду забувати, коли приходити на контроль. Я
не буду слідкувати за тим, коли мені треба який препарат поміняти, коли прийти обстежити. Для цього і є спеціальна служба, дільничні наші спеціалісти, які підтримують зв'язок з родичами, з самими пацієнтами різними способами. Але це стара система, яка, в принципі, має свої плюси. Інша справа, що... Які плюси? Давайте плюси такі, що ми можемо за кожного пацієнта сказати, як перебігає його проблема в динаміці, і вплинути на ті періоди, коли він найбільше ризикує зірватися. Тому що наша допомога як виглядає схематично? Звернувся, ми провели курс лікування і спостерігаємо, забезпечуючи підтримку. Вона може бути психологічна, може бути медикаментозна, або там ще якась. Одна з них, з цих елементів, це є реабілітація, яка обов'язково має слідувати за першим лікуванням. Що таке хімічна залежність? Це системне вживання речовини, яку можна перервати шляхом стаціонарного лікування в закритому режимі. Але коли людина виходить назовні, не маючи проблеми з бажанням, то через деякий час воно все одно появляється. Ми не можемо так вилікувати, щоб він більше не хотів повертатися до цього. Ми не можемо, я перепрошую, йдеться про ваш заклад? Ми не можемо фізіологічно це зробити. Відбуваються серйозні зміни в навіть в синапсоархітектоніці мозку головного, де якраз відбувається обмін катехоламінів, це ферменти, які відповідають за наші емоції. Це настільки все порушується, що зняття гострого періоду, гострої залежності, недостатньо. Тому наступний етап є реабілітація. Але ви вже цим не займаєтеся. На жаль, в нас немає державних таких структур. Ми працюємо тільки в такому режимі детокс. Помирає, ургентна ситуація. Да, везуть до нас. Не може, вже нема грошей на наркотики, або вже справа займається справа поліцією. Поліція вже, кримінал якийсь вже є, то приходить до нас. Але ну скільки на це може піти часу? 2-3 тижні. В ідеалі має бути 3 місяці. Возівські стандарти лікування залежної особи має бути в стаціонарі 3 місяці. Тобто я так розумію, що державних реабілітаційних центрів, зокрема в Івано-Франківській області, не існує. Не існує. Але існують якісь інші структури, називаємо це чи благодійні фонди, чи приватні реабілітаційні центри, які, власне, перебирають на себе оту функцію тих центрів, які би мала створити держава, вона цього не може, цим займаються інші організації, так? Ми, власне, в якій мірі? В якій? Я почну, ви задавали питання доречне в плані того, що спонукає людей до вживання наркотиків. Ось, ну, я сам колись мав досвід вживання наркотиків, я скажу про себе, що мене спонукало. Та нічого не спонукало. Спонукала компанія, яка на вулиці, от буквально в ті часи, ну, в кожної, кажуть, по-своєму було. Але спонукає якраз компанія, вулиця, якісь, в кожного, в когось, можливо, якісь в сім'ї стосунки недобрі, ну, і так далі. Тобто, в кожного по-різному, і що приводить якраз до вживання чи алкоголю, чи наркотиків, якісь внутрішні переживання. Ну, це в першу чергу. Щодо реабілітації і чим займається якраз наша організація і взагалі, як ми появилися. Валерій Анатолійович не договорив, не сказав, що, ну, я так вважаю, в принципі, що одною формою з форми реабілітації є замісна підтримуюча терапія. Ну, в плані того, що все-таки люди, які приходять на програму замісної терапії, вони все-таки стають більш дисциплінованими, тому що вони приходять на програму, їм там видається препарат. Вони, звичайно, з такими людьми потрібно займатися в подальшому. Тому ми на замісній терапії створили свою організацію. Валерій Анатолійович був теж до цього причетний. Із членів, із учасників так, з замісної терапії появилася громадська організація. А замісна терапія, ви кажете, дають препарат. Це той самий наркотик, лише якийсь позбавлений спеціальний наркотик. Я би не сказав. От Валерій Анатолійович називає наркотиком, а я називаю це лікарством. Тому що для хворої людини, наприклад, якщо порівняємо, людина, яка хвора на діабет. Якщо звичайна людина прийме ліки від діабету, вона теж помре. Так само, як людина, яка
ну, наркоман, так, це хвороба. В неї є ліки, які називаються метадон, бупренорфін. Теж людина звичайна, яка буде вживати так звані ці ліки, ну, хтось називає наркотиком, вона стане наркоманом, звичайно, бо це є ліки сугубо для наркозалежних. Я вважаю, що це ліки, ну, хтось вважає, що це наркотики. Можливо, воно і те, і те. І скоріше все, легше, воно і те, воно слабше діє. Чому це, власне, і термін замість на терапію? Воно взагалі, препарат, він не дає ейфорії. Даний препарат просто людина стає нормальною. Тобто, якщо людина хвора на наркоманію, вона компенсує те, чого потребує організм, так, от так, якісь так, там ці хімічні сполуки, він все-таки отримує в малих дозах. Так. В дозах тих, які йому комфортно. Є дози різні, в залежності від людини, в залежності, як вона виглядає, що, ну, чим і так далі. І тому на замісній терапії ми створили таку організацію з пацієнтів. І я для себе вважав, в принципі, що нам потрібно на замісній терапії було. А потрібно було, щоб ці люди мали якусь зайнятість, щоб вони чимось були зайняті, працювали. Ну, тобто, і ми над цим почали далі, так би мовити, працювати. На так, як час... і в Коломиї було, так? Ні, це зовсім інше. Працевлаштування зовсім інше, індивідуальне, закон, індивідуальне по закону. Ми працювали з орієнтуючим над цим. Ми взагалі, в нас були плани, як можна більше працевлаштувати цих людей. І це було би такою формою реабілітації. Це ви через центри зайнятості якось шукали? Ми планували, так. Ми всі форми пробували і через зайнятість. Ви до бізнесменів звертали. А беруть взагалі таких от питання? Беруть. Є люди вже, які довший час на програмі, вони вже, як то кажуть, ну, нормально себе ведуть, вони вже більш-менш ресоціалізовані. І наша організація на даний час вже 8 років працює в нашій області по протидії ВІЛ-СНІДу і туберкульозу серед груп ризику в нашій Івано-Франківській області. Працюємо доволі непогано. В основному в організації всі зайняті учасники замісної терапії. Від керівника до соціальних працівників і так далі. А говорячи, це правда, може, ніж, власне, багато, ну, не знаю, якась частина цих колишніх, які колишніми не бувають, власне, також ті, що не здатні ресоціалізувати, суспільство їх не приймає, і вони іншого шляху не бачать, як знову зануритися в ту саму. Чи це так? Може, я помиляюся? Тобто, як суспільство все-таки, ви кажете, приймають на роботу, але наскільки цей процес є складним? Так, звичайно, дуже складний. Особливо в нас, можливо, в нас в області, на Україні, всюди, взагалі, відношення до наркозалежних є досить-досить негативним. Практично 80% населення вважає, що цю групу взагалі треба десь закрити, щоб їх взагалі не було і так далі, і так далі. Тому що, ну, така у нас менталітет такий. Хоча я вважаю, що навпаки, мало би бути зовсім інакше. Тому, що... Ну, але тут теж вважають, що, ага, раз ви кажете, немає, так, нема грошей, і або йдуть до вас, або скоюються злочини, просто щоб ті хоч щось, але щоб на ту дозу отримати. Тому, можливо, і це теж формує. Ну, люди, які, ну, мають залежність, які не можуть без наркотиків, вони якраз біжуть замісну терапію. Вони, щоб не воровати, щоб не, ну, где-то там іскати наркотик, вони йдуть і отримують його просто в медицинських учреждениях. Добре, а крім от лікування, крім трудової терапії, тобто зайнятості, щоб людина мала чим займатися, щоб вона там не думала про щось інше, так? Чи крім оцих легких, тобто ліків, про які ви говорите, є ще якісь форми, я не знаю, там розмова якась, якісь там, ну, спілкування в колі, тобто... Я чуть-чуть переключусь трошечки на вашу сторону, але перед цим хочу сказати, що Олександр розказав, що є як метод, от він зауважив, що замісна терапія як метод лікування. Ну, обов'язково треба визначити, що це для окремого контингенту, який, по-перше, вживає тільки опіоїдні наркотики, так. Опіоїдні – це героїн, промедол, морфін і так далі, і їхні різні девіації. Друге – це той контингент, який не може зовсім зійти на нуль і ніколи не вживати, тому що є наркомани, якщо він декілька місяців в системі, його вчасно виявили, вчасно пролікували, йому не потрібно замісної терапії. Він чудово вийде і знайде інші цінності, і буде жити нормально, як людина. Хоча він може і через 3 роки знову повернутися до вживання, потім знову кинути, і не потрібно замісної терапії. Замісна терапія там вже, коли термін
вживання наркотиків десятками років визначається. І от якщо запитаю, скільки? У нас сьогодні 340 чоловік в області приймає легальний наркотик. На 9 сайтах, тобто в 9 точок, 2 із них Франківську, а решта в районах області. Це люди, які кожен день приходять за своєю дозою для того, щоб бути працездатним. Вони можуть виховувати сім'ю, можуть працювати на будь-якій роботі, почуваючи себе комфортно. Але відмінити не можуть, бо як тільки відміна, зразу наступає депресія, безсоння і повна дезадаптація в суспільстві. Тому це окремий континент. На сьогоднішній день це за перевели на державний кошт в минулому році. То був фонд міжнародний платив. Держава настільки оцінює це серйозною справою, тому що цей контингент є колись був основним шляхом передачі ВІЛ-інфекції. Завдяки замісній терапії ми залишили тільки 15% на цей механізм, решта йде зараз статевим я шляхом. Я от уточню, ви кажете про те, що це тільки опіоїдні, а що з іншими? А от з іншими і проблема. Тому ми і говоримо за реабілітаційні центри. Тим хоч можна запропонувати альтернативу. Бери легальні наркотики, працюй і живи. Да, ти будеш обмежений в правах, тому що ти мусиш бути на обліку, значить не будеш мати зброю, не будеш мати престижних робіт, де є висота, де є вахтовий метод, зброя і так далі. Ну не можна, тому що так ніхто не ризикне давати людині з хворою психікою якісь фактори ризику. Інші наркотики, що робити з іншими? І залишається, для деяких з них взагалі не потрібне стаціонарного лікування, такі як марихуана, амфетаміни або якісь саморобні хімічні речовини, які в море зараз є. Можна придбати по телевізору. Та це всі знають. Ну, Але хто ще не знає, послухає, скаже, пропагували місця збуту. Так от я і хочу сказати людям, що не дай Боже сприймати це як баловство, як щось несерйозне. Тому що це часто буває перший крок, пусковий механізм і мотивація для вживання більш страшних наркотиків, більш потужних. Так от і алкоголізм, і такі наркотики інші, якраз допомога можлива якраз в реабілітаційних центрах, принцип в якому на першому місці, я рахую, це ізоляція, тривала ізоляція від суспільства. І програма, по якій вони працюють. Але це Ігор більше скаже з практики, які вони вже мають декількорічно. Я скажу, смотрите, у самой болезни зависимости есть две составляющие. То есть есть физическая зависимость, есть психологическая. И если физическая, дал таблетку, и человек, то есть он, боль уходит, то есть можно в стационаре это все, то есть пролечить, прокапать, и человек выходит с этого состояния, то психологическую зависимость, нет такой таблетки, чтобы дать человеку, и он больше не хотел бы употреблять наркотики. То есть, я имею в виду, кроме заместительной терапии, наркотики там употребляют и так. Вот, получается, то есть это путем, когда человек начал употреблять, он начал деградировать. То есть у него поменялись интересы, у него прежде ценности жизненные, то есть он поменял компанию зачастую, друзья, работу. То есть произошла определенная деградация. И когда человек пролечился, ломки нету у него уже дальше. Но когда он находится в этом, опустошенном состоянии, когда все это, он не может жить трезво. То есть ему важно восстановиться. Для этого и существует реабилитационный центр. Вот. В нашем реабилитационном центре как это происходит? То есть человек, приезжая, он знакомится с программой сначала. И первое, что именно, от чего зависит выздоровление, мы говорим конкретно за 12-шаговую программу, от чего зависит выздоровление, человек должен признать свою, что он не может бросить. То есть что свою... Тобто, якщо людина каже, що я не буду, це він поглибоко помиляється. Поки зависимий чоловік говорить, я зараз брошу, він просто відкладає цей момент. Тобто, з понеділька, з наступного місяця, з наступного року, просто відтягує цей момент, коли це відбувається. Вот. Чоловіку важливо признати своє безсилля перед зависимістю, сказати, що «помогите,
я не могу, я попробовал. И зачастую так бывает. Люди, те, которые обращаются к нам, они практически все после наркологического диспансера. И получается, что человек, обращаясь, он говорит, я уже попробовал. Я пролечился там, пробовал уезжать за границу. Вот тут это очень часто. Пробовал там уезжать на море или еще куда-то. Но место не меняет человека. И происходит то, что он там находит, или он там не может задержаться и приезжает сюда срочно. І как бы возвращається туди, де є наркотик. А багато таких свідомих, власне, що він це розуміє, ну, і приходить. Кожен чоловік, який приходить к нам на лечение, то есть, ну, он же приходит добровольно, он же приходит сам. Ну, на кого-то обстоятельства надавили, на кого-то родственники. Ну, то есть буває так, що человек жизнью как бы загнан, ну, в угол, и получается, что он, ну, кроме того, как, ну, я понял, потому что вначале он не связывал свои проблемы с зависимостью. Он считал, что там на работе не получилось, начальник плохой, с женой развелся, жена плохая, мама не понимает, мама плохая, в институте не доучился, в институте преподаватели там плохие. Ну, то есть он перекладывает свою вину на кого-то другого. Но наступает такой момент, когда он понимает, что в моей жизни есть проблемы, и проблемы из-за наркотиков, не из-за чего-то. И он начинает хотеть решить эту проблему. Пробует, не получается. Обращается к специалистам, обращается к тем людям, которые могут. В процессе реабилитации человек меняется как личность, он восстанавливается, у него меняются взгляды, у него меняется мировоззрение, у него меняются интересы, ценности жизненные. То есть, если даже раньше, ну почему называется первый этап реабилитация, следующий ресоциализация, человек восстанавливается в общество, то есть как личность. Он понимает, что, то есть, если раньше он как зависимый был, он, ну, как вот мы говорили, не мог иметь ни работы какой-то престижной. По сути, он, знаете, и отношений, то есть, понимал, что какая семья, ну, я зависимый человек, куда ему, то есть, кому он нужен. Ну, и как бы в мышлениях очень низко человек обычно о себе думает. И получается, что когда он проходит реабилитацию, когда он восстанавливается, он понимает на примерах других людей, которые, ну, уже прошли этот путь, он понимает, что возможно бросить. Есть варианты, когда люди бросают, ну, на промежуток времени, то есть там 5 лет, 3 года, 7 лет, они не употребляют, они полностью физически восстанавливаются. Поскольку реабилитация, она производит восстановление по четырем сферам. Это биологическая сфера, ну, человек как восстанавливается, просто отъедается, занимается спортом. Психологическая, то есть у него в голове, ну, порядок происходит, то есть как бы он с психологом занимается, он в групповых занятиях занимается, как с психотерапевтом, как просто именно как терапевтическое сообщество. Вот. Восстанавливается социальная сфера, он восстанавливается как, ну, то есть он понимает, что он может пойти на работу, он может, ну, там, отучиться в автошколе, допустим, получить права, он может, ну, ну, буквально как бы как обычный человек, который, то есть перед ним открыты, ну, буквально практически все пути, ну, что он не потерял еще. Вот. И следующее – это духовная составляющая. Ну, это в рамках того, что человек восстанавливается с нравственной точки зрения. То есть, что хорошо, что плохо. То есть, отношения с матерью, отношения в семье, взаимоотношения, ну, вообще, то есть, к окружающему миру, как бы. Вот такие сферы восстанавливаются. И пройдя курс реабилитации, который рассчитан от 3 и порой до 6 месяцев, именно человек, ну, очень часто, то есть, восстанавливается, поскольку люди, которые приезжают, они имеют мотивацию. Следующий вопрос, как чтобы человек получил мотивацию, то есть ехать на лечение. И тут очень важно, ну, чтобы родственники в этом поучаствовали. Поскольку бывает, вот здесь я с этим столкнулся, родители находятся за границей. Высылают сюда деньги, ребенок растет с бабушкой. Бабушка, ну, любит, все разрешает, все прощает. Нет такой, как бы, ну, она больше опекает его, нет такой, как бы за ним не следят, ничего. Не жестко. Да, да, такого ничего ж нету. Вот. Родители за границей, они компенсируют свою любовь деньгами. Они высылают сюда деньги. Точнее, свою отсутствие. Да, да. Ну, да, они высылают сюда деньги. И... А ребенок что? Ну, то есть, он бесконтрольный, он, ну, попадает на улицу, а, соответственно, на улице там, ну, очень часто есть деньги, есть наркотик, ну, и как бы попадает в какую-то компанию ненужную, нехорошую. И получается так, что, знаете, в такой ситуации, ну, как ему поехать на лечение? Ему деньги высылают. То есть, он залазит в долги, за него закрывают долги. Он, ну,
попадает в милицию, допустим, ну, родители там стараются помочь как-то ему, он, ну, начинает заболевать, какие-то болезни, там, зубы, вообще там, гепатит, то есть, ну, различные заболевания сопутствуют наркоалкозависимым. Родители решают эти проблемы. И то есть, получается, человек не сталкивается с реальностью. Ему и так добро. С трудностью. Ему и так хорошо. Зачем бросать, если, ну, мне помогают? Зачем бросать, если, ну, за меня решают все проблемы? И получается, что он не сталкивается с реальностью, на самом деле, с реальной жизнью. И из-за этого он не хочет лечиться. А ті пацієнти, які, з якими вже попрацювали в вашому реабілітаційному центрі, є частина, які потім знову до вас потрапляють? Смотрите, из людей, которые проходят лечение, примерно, ну, наверное, вот 30-40% есть ремиссия, которая там больше года, и, ну, есть люди, конечно, которые срываются сразу. И после срыва приезжают буквально, ну, сразу же там сорвался один, другой день, и приезжают сразу на, ну, как на реабилитацию, говорит, пока я далеко не залез, я все понял, ну, то есть в голове еще он как бы понимает, но относился, может, как-то не так ответственно, не так, ну, знаете, он что-то посчитал ненужным, то есть на реабилитации какой-то часть, которая, ну, восстановить в своей жизни, то есть как бы он отнесся более халатно как-то ко всем рекомендациям, которые даются после того, как человек пройдет курс реабилитации. Там существуют, ну, некоторые рекомендации, что не стоит делать. То есть если человек после того, как прошел курс реабилитации, возвращается в свою компанию, там, где пьют и колятся, курят, там, допустим, ну, скорее всего, он сорвется. То есть тут важно именно, знаете, соблюсти те правила, которые ему дают. Ему, ну, знаете, дают только толчок. Ну, дальше ему, ну, трезвым научиться надо жить самому. Бачу, що ви маєте щось додати, бо в мене є питання, але так, я так собі думаю. Мені здається, от навіть в різних формах реабілітації завжди є людський фактор. От кожна людина – це є індивідум. От в залежності, як, яка людина, якщо людина на протязі певного часу, так, вона вживала наркотики, да, якщо вона, як то кажуть, не до кінця проколола свою совість і своє, то, що в неї всередині є, якщо воно є, то на таку людину ще можна дуже добре реабілітувати, і йде процес реабілітації більш-менш успішно. Я це знаю з досвіду одного товариша, який в мене працює в організації, він нещодавно проходив реабілітацію. І от він теж і вживав наркотики різні, і чому він пішов на реабілітацію? На 2 неділі він мене відпросився, він каже, мені так треба просто цей час перебути. Він каже, мені просто стидно перед сестрою, сестра приїжджає, мені стидно перед тим. Тобто, людина, і він тримається зараз дотепер, він не вживає нічого, я знаю, бо він так. І каже, мені навіть стидно перед вами, бо він працює в нас. Каже, мені просто стидно. І я замічаю по життю так, якщо в людини ще збереглося оце всередині щось, то з такою людиною можна працювати. Якщо вже там нічого не лишилося, то хоч реабілітуй, не реабілітуй, нічого не вийде. Нравственна якась составляюча, да? Тобто, звичайно, підгуньте. А це воно йде ще, знаєте, з дитинства, це воно ще закладується батьками. І потім ми пожинаємо те, що ми, як то кажуть, вирощуємо. Що самі воспитували, да? Да. То і виходить, проблема з дитинства йде. Буквально хочу продовжити оцей континіум, бо ми сказали тут про гостру допомогу, де ми знімаємо фізичну залежність. Людина не може не спати, не їсти, поки ми його не відмиємо, не очистимо, і він тоді може жити без алкоголю чи без наркотику. Друга частина – це реабілітація або перехід на замісну терапію. Це пожиттєво, тут вибору немає. Хоча в нас є випадки, коли із замісної терапії є. Людина сходить і лишає наркотики. Одиниці, але є. Третя частина. І я от, Саша, згадав про факт, що працівник його пройшов. А я вам скажу інакше. В минулому році бувший реабілітант їхнього центру захотів створити товариство анонімних алкоголіків. У нас чудово працює товариство анонімних наркоманів. У нас чудово працює товариство анонімних алкоголіків. 8 чи 12, 13 чи 15 років вже наркоманів не було. І тут він створює, там є лідером, я запрошую його сьогодні, але за їхніми канонами вони не можуть говорити на мас-медіа, тому що такий формат їхньої організації, анонімно повністю. Але там вже вони
Я сприяю їм, як можу. А як до них потрапити? А вони рекламують свої зібрання, вони рекламують. Є в них спеціальні дні тижні, коли вони запрошують новачків. І є їхні так звані сесії, коли вони три дні на тиждень обов'язково місце. Це група підтримки. В інтернеті там можна. Це та група підтримки, яка має найбільшу ефективність. Тому що то, що скаже людина бувша, от, наприклад, я не вживаю 10 років. А як ти це в тебе те получив? І коли він починає розказувати, та людина, яка слухає, вона вірить. Тому що 50% наших пацієнтів, які поступають в нашу установу, вони поступають під тиском батьків або близьких людей. І як тільки вони опиняються на другий день в лікарні, вони, ну, звичайно, більшість з них поступають в нетверезому стані або під дією інших речовин, вони потім починають розуміти, що це ж допомога, це ж не тюрма, і не сопротивляються. 50% всіх, які закінчують лікування, не вірять, що вони будуть триматися. Уявляєте собі? І ми намагаємося декілька днів після детоксу, от наша схема така, 10 днів детоксу, ми капаємо, вводимо різні психотропні препарати, щоб збити цю залежність. Потім намагаємося зорієнтувати його, ну, наш цей етап називається психокорекція. Розказуємо, як далі жити, що треба робити, щоб не повернутися. Все, звичайно, замало. Інколи це буває на третій, четвертий, десятий закид. Людина, якщо вона лікується, вона не деградує. А якщо вона її лишають, кидають, закінчується смертю. І от останній етап – оце шукати групу підтримки. Одна з них – це для наркоманів – це АН, анонімні наркомани, для алкоголіків – це АА. Можуть бути інші форми. Можна прив'язатися до свого духовика, священника. Є значущі для людей люди в сім'ї, в оточенні, які теж можуть надати таку підтримку. За нашими наркологічними канонами, і американці так само цієї концепції дотримуються, хворий має бути до кінця життя прив'язаний до свого лікуючого лікаря. Тому що це невиліковне. І щоб бути успішним, інтегрованим суспільством, треба постійно пам'ятати свою проблему і щось робити обов'язково таке, щоб не повертатися, щоб не наступив рецидив. Я коли дуже взяв важливо слово, та я хотів продовжити зараз так, відповідь, але я задам питання, можливо, це реабілітація. Це дорога річ взагалі. Тобто, чи людині власне прийти на реабілітацію, звідки вона має брати на це кошти, якщо вона вирішить це робити? Чи може дешевше лишитися там, з іншого боку? Употребляти? Так. Ні, ну, однозначно дешевле, не те, що дешевле, а ну, пройти лічення. Як це відбувається? Чи є спеціальні, от є керівник фонду, чи є спеціальні якісь програми державні, програми державних грантові, нету, фондові, які, власне, допомагають таким людям здешевити оцей, смотрите, можливість вийти з цієї ситуації? Смотрите, государственних програм, от я не слышав, щоб були по, ну, по реабілітації, іменно, щоб где-то это спонсировалося или где-то это, ну, продвигалося. В основном это люди, те, которые были сами зависимые, которые, ну, сформировали какую-то организацию или фонд, или, ну, как бы, ну, предприятие, ну, то есть как бы свою структуру какую-то, и они занимаются, ну, то есть реабилитацией зависимых. Нету такого, чтобы, знаете, как это институт был по именно этому направлению. И как бы, ну, то есть это вообще направление, оно не рассматривалось. Вот до последнего времени, когда начали, знаете, правоохранительные органы как-то интересоваться этими всеми вопросами, ну, оно вообще было, ну, просто в тени. Люди з наркотичною залежністю в нашій країні практично ніколи нікому не були потрібні. І тому такі люди почали організувати. І взагалі наркоманії да, не було. Да, не було колись і так далі. Поки він інфекція. І на даний час, так. Да. І тому такі, продовжу, що сказав Ігор, люди почали самоорганізовуватися. Десь хтось пройшов сам реабілітацію, там, чи в Києві, чи десь в іншому місті. Приїхав в своє, почав в своєму місті створювати такий осередок, створювати таку організацію чи реабілітаційний центр. Хтось пішов іншим шляхом. Ось. Але це ті люди, які самі
пройшли це, які знають, що воно, як воно працює, і вони почали ділитися цим своїм шляхом з іншими. І, до речі, це має непоганий, як то кажуть, результат. Але, тут є одне але, з того, що ми почали, але ми цю тему чомусь дуже відійшли трошки від неї. Якщо так подивитися з сторони, а як розпізнати людям, а який реабілітаційний центр, той, що потрібно, а в якому центрі, а в якому центрі насправді нададуть допомогу і де правда, скажімо так. Ось. Тому я би перед тим, як людину, і ще я трошки назад відмотаю, по-перше, дуже важливо при перших же ознаках якоїсь залежності батькам, щоб потрібно зразу звертатися до фахівців. В першу чергу, звичайно, це потрібно звертатись в спеціалізований заклад, де є фахівці, психологи і так далі. І там же можна далі, як то кажуть, що з цією людиною, дивитися, що з цією людиною робити. Чи він вже в такій стадії, що його вже треба чи на замісну терапію, чи в якийсь інший центр. І не витрачати гроші. Але, власне, чому люди не звертаються в диспансер, реагують на такі оголошення і кидаються в такі от... Тому що в нас, на жаль, побутує думка, що як тільки звернешся в диспансер, зразу будеш на обліку. Це один з... Тобто і про тебе всі будуть знати, так? Звісно. Йдеться про це. Облік – це значить афіша. Уявіть собі, що у нас, от ми, наприклад, за рік ми лікуємо біля 6 тисяч пацієнтів стаціонарно. Тільки 3,5 тисячі оціночна кількість наркоманів в нашій області. Оціночна кількість. 3,5 тисячі. Це тільки по опіоїдам, по тим наркотикам, які найнебезпечніші. Якщо казати за інші, це навіть ніхто порахувати не може. Ми беремо те, що приводить до інвалідизації. То до нас в область їдуть з інших областей лікуватися. Завідувачі кафедрами, другі заступники голів райдержадміністрації, священнику від алкоголізму. Ну, це говорить про те, що ця хвороба нікого не щадить, розумієте? Все залежить від того, як склалося в людини життя. Ми знаємо, як фахівці, знаємо фактори, які безумовне значення мають. Наприклад, якщо була травма голови в дитинстві з втратою свідомості або струс, цій людині не можна пити зовсім, бо буде обов'язково блискавичний розвиток залежності. Ну, ми говоримо це. Ми говоримо, ну, а як це доходить до дітей, які не розуміють, про що йде мова? І їх виховує традиція, яка існує в сім'ї. Розумієте? Якщо ми говоримо за кількість, я вже казав, виписаних, то половина з них не вірить, що можна, що він утримається. І тому ті пару, три-чотири дні, які лишаються після того, як ми перестаємо крапати, йому лишається тільки на те, щоб розказати йому, як собі треба далі побудувати допомогу, яка приведе до стійкового ефекту. Ну, як правило, не виходить. Тому центри любі. Церкви навіть формують центри релігійного спрямування. По два, по три чоловіка беруть. От там переважно, де хтось стикнувся з цією проблемою, він починає іншим допомагати. Але в нас в Україні немає родини, яка б не мала ту або іншу залежність. Родина мається на увазі батьки і діти. Всюди є ураження. А оцей маргінальний підхід, що якщо ти маєш таку хворобу, то ти вже тебе в резервації або на острів і там лишити, закрити, це позиція, звичайно, неправильна. Тому я би хотів сказати людям, які нас слухають, не бійтеся звертатися. У нас є така форма анонімна. Можна навіть стаціонарно пролікуватися і лишитися на всіх абсолютно правах, нічим не ризикуючи, до того часу, поки ви не скоїте кримінал. На жаль, тоді ми маємо тоді розкрити цю таємницю. Ну і багато різних нюансів можна вирішити. Якраз, як казав Ігор, під час звернення до спеціаліста. Тобто оголошення на стовпах – це неправильний шлях. Це не... Ну, можна позвонити, запитати, але якщо вже звернувся, покажіть ліцензію, покажіть вашу програму, покажіть ваш штат, яка підготовка лікарів чи там соціальних працівників. Ну, з цих питань не задають. Люди настільки виснажені проблемою, що вони радіють, аби тільки забрали. Хоч на один місяць, але забрали з хати цю проблему. І ще забирають насильно, до речі.
Ну, всяке буває, так. Да. Дякую вам за цю розмову. Важливо, бачу, можна говорити було би ще не одних скількись десятків хвилин, може й годин. Нагадаю глядачам, у нас сьогодні в студії ми говорили про проблему наркоманії і алкоголізму. Також про те, як не потрапити ні в те болото, ні не потрапити в руки тих, хто на цій хворобі намагається заробити гроші. Говорили ми з головним лікарем обласного наркологічного диспансеру Валерієм Скопичем. Дякую вам за те, що ви прийшли. Олександр Грин, керівник благодійного фонду реабілітаційний центр наркозалежних «Захід Шанс» і керівник реабілітаційного центру «Волна Плюс» Ігор Апухтін. Дякую вам за участь. Дякуємо. Дякую вам. Всього доброго. Дякую.